Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Ріцван». Перед нами оригінальна упаковка від компанії «Ріцван» нового дизайну, на котрому має бути присутня логотип компанії, назва даного гібриду, в нашому випадку це огірок «Корнішон Соната», кількість насіння в упаковці. З іншої сторони, обов'язково має бути присутня голограма та вказане, що дане насіння є прецизійним. Кількість насіння в упаковці, назва культури. Насіння протруєне тірамом. Нижче вказане застереження щодо використання даного насіння, номер партії. Нижче зазначена інформація на іноземній мові від постачальника. Спасибо за внимание! С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.